На базі Смілянського центру соціальних служб відбулася презентація нової менторської програми «Sun Leaders Program», яка спрямована на підтримку та розвиток молодих лідерів та лідерок соціальних проєктів. Депутат Черкаської міської ради та обласний координатор з розвитку молодіжного напрямку Сергій Шмиголь розповів про деталі цієї унікальної ініціативи. Організація має назву «Support Ukraine». Це була одна з тих організацій, які на закордонному полі допомагала іноземцям знаходити ресурс, куди донатити кошти. Проєкт, який ми маємо, це підтримка молодіжних лідерів. Для того, щоб податися, потрібно бути молодим лідером, тобто мати або проєкт, або громадську організацію, або ініціативу. Ми шукаємо тих людей, які вже мають ініціативу, яка працює хоча б там 3-4 місяці. Ми просто поставили це часову рамку для того, щоб було зрозуміло, що таке ініціатива, яка працює. І якщо у людини є цей проєкт, є ініціатива, вона вважає себе молодим лідером, і їй від 18 до 22 років, і вона проживає в Черкасах, то це людина може подаватися. Sun Leaders Program – це північна менторська програма, яка включає онлайн-сесії та офлайн-зустрічі в Черкасах. Програма спрямована на підтримку та розвиток молодих лідерів соціальних проєктів від 18 до 28 років, які вже мають досвід роботи над ініціативами протягом щонайменше 3 місяців. Наставниками та спікерами програми стануть досвідчені професіонали з бізнесу, неприбуткового та державного секторів. Найстаранніші учасники програми отримують фінансування та медіапідтримку для своїх проєктів. Розказати про інші можливості, які не стосуються лише саме цієї програми, але можуть стосуватися вас як молодіжних лідерів, як представників громадянського суспільства і, наприклад, отримувати ті ж самі стипендії, подаватися на обміни досвідом, в тому числі за кордоном. Це програми, які стосуються стажування всередині України. Це безліч можливостей, про які найімовірніше ви чули. Свого часу я мав змогу, дякуючи європейським платникам податків, американським платникам податків, відвідати десь 14 країн, саме будучи учасником різних міжнародних програм. І це не про туризм, це про участь в якихось глобальних, значущих програмах, які там для мене особисто поширили мій кругозір і зробили і дали мені можливість бути там, де я є зараз. Організатори обіцяють допомогти учасникам краще розуміти потреби громади, прокачати навички ефективної комунікації, знаходити ресурси та просувати персональний бренд. Сьогодні в Центрі соціальних служб презентувала програму, яка має назву «Sun Leaders Program». Програма, яка спрямована на молодь Черкащини і Черкаської області. І суть її дуже проста. Ми шукаємо лідерів, які мають громадські ініціативи або громадські проекти, які готові їх покращувати. Ми надаємо менторську підтримку, тобто наставницьку підтримку на період до півроку, плюс можливість отримати стипендію, плюс офлайнові зустрічі, які будуть відбуватися протягом цього періоду. Тож будемо раді бачити кожного з вас, якщо ваша ініціатива реалізується в межах Черкаської області. Запрошуємо подаватися, будемо раді бачити. Дедлайн подачі заявок 30 червня. Не прогавте шанс стати частиною цієї унікальної ініціативи. Для того, щоб взяти участь у програмі, перейдіть за посиланням в описі до відео.